Панове, всім привіт! Останнє навчальне відео на моєму каналі виходило аж 4 місяці тому. Я не спішив випускати якесь нове, оскільки помітив, що перегляди набираються помало, активності не дуже багато, тож собі прикинув, так, не всі люди, які дивляться мої відео, самі грають у FIFA. Але з часом помітив, що перегляди все-таки ростуть, і зрозумів, що так, люди шукають, так, їм цікаво, тож треба випустити ту частину, якої ще не вистачало у навчальних відео, тому що ми говорили про захист, про налаштування, про фінти, але не говорили про атаку, як, власне, її будувати, як її розганяти. Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого. Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті FavBet. Я вірю в тебе. Отже, одразу показую вам свої дві основні фішки, за допомогою яких будую, розганяю атаку. Для того, щоб, власне, розганяти своїх гравців, ми маємо L1. Якщо даємо L1 пас, то вперед починає бігти той гравець, який щойно віддавав передачу. Крім того, гравців можна розганяти, просто натискаючи кнопку L1, тицнули і він побіг, і буде бігти той гравець, на якого скерований ваш стік в той момент, коли ви клікаєте, власне, L1. Таким чином, одночасно можна розганяти пару гравців, але до кінця буде нестися лише той гравець, якого розігнали останнім. Інші, що були до цього, потрішечки будуть скидувати швидкість. Наприклад, тицею L1 і побіг вперед Ван Дейк, ще раз клікаю L1, біжить Рамос, Ван Дейк вже скидує швидкість. Ну і якщо я натисну, наприклад, зараз Яє Туре побіг, і тут за ним Емерсон Ройал. Яє Туре вже скидує швидкість, не біжить, а Ройал до кінця буде бігти, аж поки не забіжить в офсайд і повернеться назад. Таким чином, майте на увазі, що так, гравці розганяються і не один, але щоб ви не думали, о, чого мій гравець зупинився і далі не біжить, тому що до кінця біжить саме той гравець, якого ви розігнали останнім. Тобто, якщо ви хочете, щоб до кінця розігнався лише один конкретний гравець, після того, як розігнали його за допомогою L1, більше інших гравців не розганяйте. Але це якщо у вас конкретно ціль, наприклад, розігнати от правого захисника Рояла. Запускаю його, він побіг, я собі там пасуюсь, і в кінці йому дам закидання чи не дам. Але саме, щоб не збити йому розгін, інших я вже не розганяю. Якщо L1 відповідає за те, щоб гравців розганяти і вони від вас втікали, то маємо R1, яка навпаки кличе гравця до себе. Тобто я розганяю от L1 Капдевіла і тисну R1, він повертається до мене. Чи тисну R1 Гуліт до мене підбіжить, чи зараз Рамоса покличу, чи знову Капдевіла, щоб зробив до мене крок. Таким чином я можу своїх гравців весь час рухати. Або біже геть від мене, натиснув L1 Капдевіла, побіг, або ні-ні, повернись, я тисну R1, він повертається. Ось таким, власне, чином я ганяю своїх гравців завжди в атаці туди-сюди і смикаю так, як мені це потрібно, і створюю різні маневри для своїх комбінацій. Зараз, власне, буду показувати на ігрових прикладах з FUT Champions і Division Rivals, як це працює. А починаючи розглядати ігрові приклади, одразу попрошу вас, не губіть просто так м'яч. Наприклад, удар від воріт не треба виносити, просто віддайте пас ближньому. Для безпеки можна ще потицяти R1, щоб ваша команда підійшла трішечки, ну і тоді віддаєте пас ближньому, не переживайте, суперник просто так не забере. Віддав пас ближньому, що роблю далі? Бачу, що на мене несеться суперник, тому віддаю спокійну передачу на флангового захисника, і він, Капдевіла, одразу віддає передачу з L1. Таким чином, одразу після цього починає розганятися. Далі, через пару секунд, я вже буду мати чисельну перевагу на фланзі, можливо, тут же залежить від того, як буде діяти суперник, але в будь-якому випадку атака вже буде розганятися цікавіше, ніж там би був просто фланговий півзахисник. Ну і таким чином суперник вже стурбований, щоб я не віддав туди закидання, намагається його якимось чином закривати. Я, оцінюючи ситуацію, пройде чи ні, вирішую все-таки віддати туди передачу. Тут же ось він Капдевіла. Овейран тим часом вже змістився ближче до штрафного майданчику. І таким чином я залучаю в атаку більше гравців. Відповідно, маю більше можливостей для того, щоб розпасувати. Кожного разу, коли я будую свою атаку, то звертаю увагу на два основних моменти в діях суперника.
Перше, це наскільки мої гравці вільні і його команда, його боти близько чи далеко від моїх гравців. Шукаю, власне, адресата, кому можна віддати, хто вільніший. І другий момент, це маркер над головою суперника. Таким чином я розумію, якого гравця він контролює і який з футболістів може смикнутися десь на перехоплення, встигнути чи ні. Тобто, якщо я бачу, що біля мого гравця стоїть якийсь із ботів, штучний інтелект там працює, то я можу собі розраховувати, що він не смикнеться на перехоплення, я впевнений в тому, що мій пас пройде. І навпаки, якщо я бачу, що маркер є над головою суперника, можливо, я побоюсь туди лізти, пошукаю іншого адресата. Ну і ось тут, наприклад, бачу вільного Яя Торе, віддаю йому, одразу в дотик бачу, що пройде пас на Мбапе, тому що він вільний і мій суперник не встигає звузити коридор для цієї передачі. Тут же в дотик бачу, що є можливість дати на Женоля, віддаю сюди, переступи, про які ми говорили в відео про ефективні і прості фінти, ну і все це закінчується взяттям воріт. Всього лише кілька секунд, тиць-тиць і м'яч у воротах. Так, атаки часто будуються саме за кілька секунд, тут, власне, залежить від швидкості прийняття рішень, те, наскільки ви будете небезпечні в атаці. Будуючи атаку, я стараюсь задіяти якомога більше гравців, тобто, зазвичай я не пхаю просто передачу на нападника і біжи собі десь там в ліс один проти п'яти. Я намагаюсь так розганяти атаку, щоб і вінгери підтримували, чи флангові захисники, чи центральні півзахисники, щоб завжди була чисельна пропозиція, щоб не був там один проти трьох. Таким чином супернику завжди важко знати, яку ж опцію я оберу, туди віддати пас чи туди. Ось, наприклад, ще один момент, де суперник побачив, що я розігнав свого нападника. Так, ще до прийому м'яча я вже розігнав свого Клозе L1 і скерував лівий стік на нього. На нього відволікся, а фланг загуляв. Туди вривається мій Філіп Лам, отримує передачу і далі я розігрую в кілька пасів легко дуже його захист і доводжу до забитого голу. Бо просто так трикутники я не пхаю. Короткий пас, хрестик, а як бачу якусь можливість віддати реально на хід, бачу зону, бачу простір для забігання, тоді вже я запускаю, спробую, пройде чи ні. Так завжди проходити не буде, але інколи спробувати можна. Ось ще один приклад, як працює розгін атаки з L1. Педро віддає L1 пас і починає бігти. Я чекаю його забігання до вигідної для мене позиції. Віддаю передачу на Мбапе. І ось тут, коли мій гравець вже на лінії офсайду плюс-мінус, я починаю давати закидання. Інколи це може бути і в дотик, інколи приймаю і віддаю. Тут же залежить від того, як мій гравець розганяється і враховує цей момент. Але таким от чином воно і працює. Розігнав свого гравця, почекав вигідного моменту і закинув на нього. Ось, будь ласка, ще один приклад розгону атаки правим захисником. Аталь в мене віддає L1 пас, і я собі продовжую комбінувати і чекаю, поки він вийде на вигідну для передачі позиції, віддаю її і далі вже лечу, впираючись в лицеву лінію, щоб знайти пас десь ближче до 11 метрів. До речі, це один із небезпечних варіантів, які варто шукати, коли ви атакуєте. Впертися в лицеву лінію, тоді намагатися увірватися в штрафний майданчик і десь там на 6 метрів на лінію воротарської, чи десь ближче до 11-метрової позначки, знайти пас, віддати його, і в центрі дуже часто є ваш нападник. Ну і ось пара прикладів, як я використовую R1, коли підкликаю до себе гравців. Дуже добре це заходить, коли я виходжу у позиційну атаку, і мені треба підкликати до себе флангового півзахисника, якого частенько опікає фланговий захисник суперника. Чи це бот, чи це навіть вручну суперник. Коли я підкликаю R1 до себе свого вінгера, то я майже на 100% впевнений, що м'яч буде доставлений моєму напарнику без перешкод, тому що він йде до мене, відповідно, мене ніхто не випередить, ніхто не вискочить мені перед лицем і не забере той м'яч. Ну ось, наприклад, я вибігаю в контратаку, овейрана свого розганяю, але помічаю, що спочатку суперник, а тоді й бот біжить за овейраном, смикнув його з R1 і таким чином вже змістив цю атаку так, що вона закінчилась взяттям воріт. Здавалось би, нічого такого особливого. Легесенький рух назустріч, але наскільки він буває корисним. Дуже круто у FIFA 23 заходять закидання L1, R1 трикутник. Вони йдуть гострішими, ніж звичайний L1 трикутник, який летить просто парашутиком. І відповідно, якщо ви хочете врізати таку легеньку верхову і в той же час швидку передачу, то L1, R1 трикутник якраз те, що треба для того, щоб вивести вашого гравця на побачення з голкіпером суперника, ну а далі вже діло реалізації. Ще один досить важливий момент. Не зловживайте кнопкою R2, кнопкою швидкості. Не треба її завжди тримати, як би ви там не будували атаку.
Так, інколи треба вилетіти в контратаку, треба пробігти швидше, але відпускайте її. Просто інколи ходіть пішки, коли будуєте атаку. З іншого боку, бувають такі ситуації, коли варто врахувати швидкість вашого гравця і швидкість того гравця, який зараз один в один з вашим суперником. Як, наприклад, в цьому епізоді, коли я побачив, що проти мене опинився Кака. Я чудово розумію, що Мбапе його знищить на швидкості і просто, сміючись, лечу з ним, як в тому легендарному моменті Бейл проти Бускетса, ну і далі вже роблю вітер і забиваю гол. Маємо у FIFA ще досить прикольний жорсткий пас. Він виконується комбінацією R1 плюс кнопка пасу. Таким чином м'яч стріляється просто як у пінболі, грубо кажучи, ну летить трішечки швидше. І з точки А в точку Б можемо швидше відправити м'яч. Такий пас прикольно підходить, коли ви увірвалися з флангу у штрафний майданчик і шукаєте когось у центрі. Чи, наприклад, коли будуєте десь свою атаку і побачили, що вашого нападника залишили без уваги. Та й взагалі добре ловити суперника такими пасами. Тому що він не встигає їх перехопити, бо м'яч летить досить швидко. Але майте на увазі, що EA не раз бралися фіксити ці передачі, і інколи вони просто банально зрізаються. Вам здається, що зараз буде точний пас, а він летить на 5 метрів повз вашого гравця, тому зловживати не вийде. Стосовно навісних передач, то їх у цій версії я даю не часто, можна навіть сказати рідко, бо летять вони не так, щоб кожного разу забивати головою, але круто заходять вони на дальню стійку, коли ви йдете паралельним курсом з вашим гравцем, який, власне, на дальній стійці буде замикати, і ви бачите простір, що м'яч прилетить, і ніхто там не буде з гравців суперника заважати вашому напарнику розстрілювати ворота, чи одразу в дотик, чи навіть якщо буде час ще прийняти м'яч і тоді забити. Ну і інколи я полюбляю ще давати легенькі такі на 25% десь сили навісні передачі на ближню стійку, коли теж йду паралельним курсом і бачу, що мій гравець буде перший на м'ячі, що його не дуже щільно опікають і можна буде прийняти і знову ж таки пробити чи віддати, можливо, навіть ще одну передачу чи скинути в дотик. Тут же як складеться ситуація, але ось такі от є два варіанти в мене. Хоча ні, є ще все-таки і третій варіант, коли можна розганяти центрального півзахисника чи захисника потужного високого і давати таку довжелезну навісну передачу з глибини. Це може бути дуже небезпечно. Мабуть, вам теж простіше проводити швидку атаку, виходити в контратаку, але коли справа доходить до позиційного розіграшу, то не зайвим буде вам нагадати, щоб ви намагались розтягувати суперника, зміщуватися з м'ячем на фланг, витягувати трошки на себе гравців, спробувати розтягнути команду суперника по центру, створити там коридор і тоді вже туди врізатися. Не варто просто по центру весь час пасуватися і летіти на пролом, тому що ви будете губити м'ячі, напевно. Ну і на сам кінець варто додати, що маємо в грі ще дві фішки, які складні у виконанні, але користі все-таки можуть трохи принести. Перша з них – це направлене забігання, і тут показує на прикладі Женуля, як його розігнав. Робимо все, що й до цього, L1 лівим стіком показуємо на Женуля, але після того моментально ще правим стіком підштовхуємо в тому напрямку, в якому хочемо, щоб наш гравець, в моєму випадку Женуля, побіг. Ну і друга фішка – це Player Lock, можливість переключитися на напарника по команді. Ось ця мені, власне, подобається, тому що в ситуації 2 в 2 десь можна смикнути свого гравця і бути непередбачуваним для суперника, але робити це треба дуже швидко, щоб не спалитися, бо маркер над головою світиться і суперник побачить. L3-R3 – це лівий і правий стік одночасно натиснути, саме всередину клікнути, хруснути ними. І після того швиденько правим стіком переключитися на потрібного гравця і тоді просто натиснути хрестик, щоб віддати передачу. Ну або можливо десь комусь і навіс знадобиться, теж як варіант. Цікава штука, спробуйте, попрактикуйте, але щось мені підказує, що більшість із вас почне пороти хороші нагоди для удару, тому що не так же і просто це все виконати там в пів секунди-секунду. Ну і на цьому поки все. Якщо дане навчальне відео вам сподобалось і було, можливо, корисним, то обов'язково поставте лайк і можна написати про це в коментарях, що так, зайшло, щось знав, щось не знав. Почуємось, побачимось, бережіть себе.